До 80-річчя заснування Івано-Франківського обласного державного центру туризму і краєзнавства учнівської молоді відбулася презентація книжки «Історія поступу». Це видання – підсумок роботи з часу заснування і до сьогоднішнього ювілею. Автори розповідають про практичні справи та основні напрями роботи. Через фотоматеріали і спогади розкривають сутність діяльності центру у плані патріотичного виховання, інтелектуального та фізичного розвитку молоді. Книжка, на мій погляд, вона відображає оті складнощі часу, які прожив цей вшанований позашкільний заклад освіти, але і людей, які працювали в ньому. І тому тим більше приємно, що ми зуміли до 28 травня Дня краєзнавства видати таку, на наш погляд, потрібну сьогодні нашій освіті і суспільству історію як поступу, як ми її назвали, нашого обласного державного центру туризму.